Це незалежності нашої неньки України, ну і звичайно, зараз нам подарують представники команди ABTO та IGLV свої привітання. Надіємось, вони у нас будуть у вигляді знамотував круги довкола майданчика 83-ї школи ліцею імені. Зараз дуже важливо все ж таки спробувати. Синишиної компанії віддамо належне. Підопічним Віталія Танського. На 7-й хвилині в дебюті зустрічі, до речі, зараз вже 8-ма хвилина зустрічі Синишин! В списку команд, які претендуватимуть за золоті нагороди, мастер IT-дивізіону залишає. Десь, можливо, була трішки сенсаційною. Там нічия 0-0, гук, чудово. Вона, це вже у бразильців передача, яка по плану гравці. Продовжується атака, тим часом лівим краєм. Удар по воротам! І забиває голова, про нього ми сьогодні дуже багато говорили. Влучає у Романа Копака, той невдало повернув, Том Ків розвернув суперника і не переграв. Ярослав Гук шукає партнера, знайшов щось таки передачі одноклубника, дальній постріл Магеровський. Стандарту блокування Синишин, але Магеровський вчався і цей гол приніс перемогу. ABTO єдино поки що у сезоні саме над підопічними Назараста. Коли у другому таймі потрібно зрівнювати рахунок, коли брати реванш за ту прикру, небагато, десь дуже обережно грають команди. Удар по воротам! Де знаходиться сфера? Зараз передача пройшла непогано. Копак поставив корпус. Тінка зараз досить непогана. Микитюк та Капковський. Удар! І чудово захищався, пан пригальмував. Можливо, і вірне рішення прийняв Микитюк. Перегравати можна було суперника. Філігранний м'яч забиває Василь Микитюк. Що ж робить зараз? 23. На майданчику залишається Данильченко, Іван Синишин, і можливість була забит. На наших планах Копак, на замасі прибрав суперника, Копак іде сам, Копак непогано, Копак пробиває поворотам Кухарик. І ситуації, нагадаю, що удар в стійку чи в поперечкою не рахується ударом в ствір в риги. Оце зараз Синишин, удар 2-1, нарешті десь забиває команда IGLV, чудово, з нічого. Змушений Остапов та команда у синіх футболках захищатися. Простріл! Від себе снаряд, зупиняється Іван. Непогано зараз пробиває чи прострілює. Головою удар тачком на табло. Ви обмежені все ж таки у часі. Синишин удар, блокування Терлецького. В сезоні перемагає команду IGLV. Цього разу 2-1 завдяки м'ячам Андрія Глове та Василя Микитюка. У відповідь пропустили лише одного разу від Ореста Дацка. Отож, 2-1 невдовзі.